Грибкові захворювання шкіри або дерматомікози діляться на 4 групи основні. Ось трохи теорії з книжки. Фарбування зазвичай не використовується. Достатньо капнути на скельце з матеріалом їдкий калій, калій-OH 30%. Ще додають дімексід і з цим розчином препарат під покровним скельцем лежить десь, пише 15-20 хвилин, хтось пише годину. Перетримати тут це не нашкодить, а тільки навпаки розчиниться і шкірний жир. І гриби, а гриби навпаки будуть більш доступні для виявлення, для візуалізації в мікроскопі. І дивляться на спочатку на об'єктиві десятки, щоб подивитись, де саме ці шматочки біоматеріалу, і потім на сороковці вже шукають собственно елементи грибів. Матеріал з нігтів, якщо це більш твердий, навіть залишають в цьому розчині і в щолочі навіть на добу. І ось як ці елементи грибів будуть виглядати в мікроскопі. Я далі покажу, що не треба сприймати за гриби. Тобто гіпердіагностика тут може тільки нашкодити, якщо людина сумнівається, якщо не знаєте, краще спитайте в того, хто більш давно працює і знає, як це все виглядає. Бо часто імітують і можна переплутати, прийняти з елементи грибів краплі жира, зерна кератогіаліну, ліпоїди кожної поверхні шкіри. Ось це ще далі я покажу в книжці. Ось якщо капнути фарбу Романовського, можна їх отак більш детально подивитись. Ось і оці утворення, які імітують грибки. Я далі покажу, ще називають мозаїчні грибки в лапках. Це продукт розпаду холестеріна, а в кожі це, ну, це пишуть, називаються кристали холестерола. Ось. Але спори мають оболонку, однообразну форму, величину в препараті і на відміну від елементів негрибкового походження. І вони розполагаються як сітка по краям епітеліальних клітин, такі, там, де йде зроговіння. Ну, це наглядно я теж покажу. Ось. І якщо це трошки довше потримати препарат в щолочі, якщо він буде відкисати, то елементи гриба навпаки проявляться більш чітко, а цей жир, він зникне, розчиниться. Ось це лусочки шкіри. Ось такі елементи гриба. Ще препарат з міцелієм паразитарних грибів. Лусочки шкіри. Видно тут і цей шкірне сало, видно, воно таке йде, як сітка контуру клітин, але видно і елементи грибів. Саме який вид гриба ми по мікроскопії сказати не зможемо, це тільки культуральні методи, простими словами, бакпосів. Ось. Є, існує ще і ПЛР-діагностика, але тільки на кандіда альбіканс.
Це те, що з діагностики, з варіантів. Ось це те, це все гриби. А це вже воно постояло добу і майже немає цього шкірного салу. А гриби проявились навіть ще чіткіше, ніж були добу тому. І фото трошки поближче. Це паразитарні гриби. Це те, чого не має бути. Це ще пофарбований препарат. Тож. Ще фотографії інших препаратів. Це так виглядають елементи гриба. І ще ось такі фазоконтрастний мікроскоп. І ще. Це вже, мабуть, культуральні методи. Це ураження волосся. Зазвичай для діагностики лікарі, дерматологи використовують лампу Вуду люмінесцентну з спеціальним світлофільтром, який, до речі, використовують і для виявлення люмінесцентних міток купюр грошей на документах. Ось це така лампа Вуду, так називаємо. Ось тваринка, у якої захворювання є грибкове. Ось так воно виглядає. В темноті буде таке зеленувате світіння. При ураженні грибком волосся. Шкіру не варто придавати значення, там кажуть, що ще і ураження шкіри, але це саме призначено для діагностики вражень волосся. Ще такий препарат. Ну, тут тобто гриби, їх буде видно. І це не часто. Нечаста знахідка, тобто не треба займатися гіпердіагностикою. Ось це ще фотографія з атласу. Ще одна. І ось хочу показати, що не треба за гриби писати, бо за кожне слово виявлене чи позитивне, це стоїть доля людини, це може бути і дитина. І вагітна жінка, яку можуть почати лікувати. Ось це те, що я казала. Такі мозаїчні грибки, так називаємо в лапках. Але це не елементи грибів. Це, якби, 98% усіх препаратів. Тобто грибки не так часто і виявляються. Безумовно, має значення, як був зібраний матеріал, чи попали туди грибку, але лаборант описує те, що бачить, і не треба нічого вигадувати. Ось це не грибки, це звичайна шкіра людини. Ось так воно може виглядати. Тут не видно структур грибів. Це на десятки здаліка. Тобто видно, що це контури клітин епідермісу. Ось це таке зруговіння, і воно заповнюється. Може, людина чимось використовувала, з чим змащувала шкіру. Це не гриби, це звичайні клітини. Це все норма.
теж норма, ось воно так якось світиться, края клітин. Теж норма. Ось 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 такі краплинки жиру. Теж норма. Ось елементи Candida albicans, псевдогіфи або псевдоміцелії, хламідоспори і бластоспори. Ось це важливо розуміти і пам'ятати, що гриби роду кандіди мають три морфологічні форми існування. Це бластоспори, псевдоміцелії і собственно міцелій. І ось перехід з бластоспор до міцелію – це вже буде патогенний стан кандіда albicans, а між ними перехідна форма – це буде псевдоміцелій. Треба розуміти. І коли ми бачимо тільки дріжджі або спори, то це ще носійство. А вже наявність міцелію каже про те, що вже є захворювання. Ну, ще стосовно діагностики кандіда різновидів. Тобто ПЛР-метод, він не розрізняє. Він вказує тільки на наявність цієї флори в людині, але це не значить, що саме те, що її турбує, це є... До цього призвела це кандіна, грибкова ця інфекція. Так, і ось стаття. Зараз я покажу, як вона взимку 21-го року на PubMed вийшла. І далі з Google перекладачем покажу. Ось, якщо кому цікаво першоджерелі це почитати. Тобто хтось каже, що кандіда albicans не має міцелію, а має тільки псевдоміцелію. Ось тут стосовно, що це трошки інакше, ця стаття вже це все описує. Оце саме це перехідні форми кандіда albicans. Гіф і міцелій – це синоніми. Ось, будь ласка. Ось кандіда як харчування використовує глюкозу, тому вразливі люди з сахарним діабетом
якій глюкоза підвищена в сировиці. От гіфарна форма є інвазивною. Міцелій. От як проникає між епітеліальними клітинами спори, які відгалуджують ці гіфарні клітини своє утворення. І це може вже, ось вони біоплівки утворюють, і це може вже бути, призводити до важких станів, які будуть важко піддаватися лікуванню всіх, хто утворюють біоплівки в організмі. Ну, вражають також і нігті, у них і мікози, і навколо нігтій кутікули. Але лікування буде все одно майже одним і тими самими препаратами. Отже, не такий багатий вибір в лікарів, щоб лікувати грибкові інфекції. Ось, наприклад, це було це з інтернету, просто скріни. Ось був бак посів на грибкову флору, був висіян кандіда альбіканс. Ось скільки цих кандід видів. Ось пишуть, я не знаю, як це взагалі можливо, ну, але якось можливо, і інші гриби. І до них чутливість до цієї кандіди, яку виявили, була встановлена, що ось найбільше чутливий флуцитозін, на другому місці флуканазол. Тобто вибір небагатий. При тому, що буде виявлена грибкова інфекція якась. Це мікроскопічний метод звичайний. Тобто ми можемо бачити тільки, що це елементи гриба, тобто паразитарні гриби. Що саме, який гриб, це вже культуральні методи бак-посів. Ось з яких можна місць брати матеріал на бак-посів і на мікроскопічне дослідження. Тож бак-посів в іншій лабораторії. Так, це я вже показую. Ще існує, це вже не грибки, а це вже бактерії грам негативні. Помилково називають його фарінгомікоз, але це лептотрихоз. От саме в ротовій порожнині можна це виявляти. Ще народна назва дрожова ангіна. З буднів це буде лептотрихс букаліс. І це бактерії, це не гриби. Це так буде виглядати при мікроскопічному дослідженні. Лептотрихс ще виявляють і в урогенітальних мазках. Це такі клубки ниткоподібні. Ось це проміжне місце між грибами і бактеріями. Ось так, правильно. В ротовій порожнині теж треба пам'ятати, що це таке може бути. І все це вирішується бак-посівом, але щоб це був гарний бак-посів, бо дуже багато перехресних реакцій. Ось де лептотрихи можна виявляти. Це аналіз сечі, я вже колись показувала.
в людини були виявлені, ось це вже після фарбування осаду Сечі, ось такі враження грибковою флорою сечовидільної системи. Такої кількості. Це ураження може бути і при важких станах, і спінномозковою виявляти спінномозковою в лікварі. Теж покажу зараз. Тобто гриби – це така ось глюкоза була підвищена. І це все жило в сечі. Це вже інша людина. Ось звідси. І це вже оце зараз оце інша вже людина з підвищеною глюкозою в сечі. Ось, а до цього це була людина без глюкозурії, але теж не, ну, це можливо з. До речі, це, мабуть, була жінка з домішок вагінальної, думаю, вже флори походження. Книжка моя улюблена. Тобто усі ручні методики найкраще, безумовно, шукати в старих оцих книжках. Те, що зараз все стараються автоматизувати, це дуже чудово. Це дуже допомагає в роботі, прискорює роботу. Ось, але якщо треба щось знайти з ручних методик, то треба звертатись до цих старих підручників. Ось те, що я казала про це мозаїчні грибки в лапках. Не треба їх писати. Ось це картинка, та що я теж щось таке подібне. Це історія. Дрожжевих грибків, як це воно раніше намагалося називати. Це інша ще книжка, теж дуже корисна. Автор Плотічер. Ось це далі з цієї книжки. Це та теорія, яку неможливо знайти в інтернеті вже. Ось види спор. Це, мабуть, біологи це добре знають, але з мене такий біолог не дуже гарний. Мені це все було цікаво. І ось я зробила фотографію, щоб викласти це відео.
Те, що про лампу. І далі просто скрін з інтернету. Які зараз середовища поживні використовуються, щоб максимально удосконалювати діагностику. Ага, це ще ось про грибкову малацезію, яка також визиває лупу, ворожу мову перхоть. Ось трохи про це. Ось сибірейний дерматит. Вишуканий медичний термін для лупи. Теж можна під мікроскопом це прослідкувати і допомогти діагностичними такими методами лікарю. Я знаю, що на малосезію ветеринари часто роблять аналіз зі шкрібів з вуха. Ось вони там завжди шукають якісь гриби, щоб допомогти тварині. Антимікотичними препаратами. Це теорія. Це по кандиді, ось дріжджові, а це дрожжі, а це по кандиді. І ось це те, що я казала, що кандиди мають три форми, які мають зворотній напрямок своєї трансформації в організмі хазяїна, господаря. А саме бластоспори, псевдоміцелій і міцелій. Ось усі ці види.